Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9 каналі з вами зимовий синоптикет з прогнозом погоди на середу, 9 грудня. Юріїв день. Середа в обласному центрі хмарна з невеликими проясненнями. Слова «повітря прогріється» нам варто поки що забути, адже тепер воно тільки охолоне. 9 грудня у Дніпрі воно охолоне до мінус 6, а відчувати можемо як мінус 12. Опадів на погодній мапі не бачу, атмосферний тиск надмірний, вологість середня – 55-60%. Східний вітер уженеться до 12 метрів за секунду. От його розбишаку і будемо сварити за те, що ми будемо мерзнути більше, ніж треба. На півдні нашого регіону в Марганці та Нікополі мінус 1, мінус 4 на термометрі, але одягатися треба на мінус 11. У другій половині дня чекаємо невеликий дощ, стрибок вологості до 90% і, як результат, небезпечний густий туман. Східний вітер уженеться до 13 метрів за секунду, кутайтесь, не соромтеся. Жовті води і Кривий Ріг. Похмуро, похмуро і ще раз похмуро. Температура повітря в середу – мінус 2, мінус 6, а пробиратиме на всі мінус 12. Довершує безрадісну картину високий атмосферний тиск, надмірна вологість і пронизливий східний вітер. Кам'янське, Павлоград-Новомосковськ. Вас можу потішити повідомленням про мінливу хмарність. Сонце покажеться після 13-ї, навіть на пару годин затримається на небі. Чимось ви йому таки сподобалися. Втім, холодно і у вас. На градуснику від мінус 1 до мінус 5, а за відчуттям 7-11 градусів морозу. Опадів не передбачаю, але і без них доволі незатишно. 9 грудня, нагадаю, Юріїв день, або Єгорій зимовий чи Юрій холодний. На Юрія наші предки слухали воду в колодязях. Якщо тихо, вода не хвилюється, то зима нас чекає тепла. А якщо з глибини якісь звуки долинуть, налаштовуйтесь на сильні морози і хурделиці. За цим днем і майбутній врожай визначали. Якщо до нього випаде багато снігу, то на Юрія весняного, тобто на 6 травня, буде багато трави. Як бачимо, снігу нема, тож трава сама не виросте. Треба сіяти. От і придумали собі заняття на весну. Вже не засумуємо. З вами був Синоптикет. До побачення на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!